гаджети, ноутбуки, велосипеди, м'які іграшки та книги. Такі подарунки підготував Житомирський бізнес-клуб та меценати для дітей, що знаходяться на лінії розмежування, та дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Це така вже наша традиція «Тайний Санта». Діти, які потребують на допомогу, які опинилися в скрутних ситуаціях, вони пишуть листа Миколайчику чи Діду Морозу. А ми нашим бізнес-клубом намагаємося втілити ці бажання. Подарунки були дуже різні. Це були і іграшки, і це були і планшети, це були і комп'ютери, і ігрові приставки, ну щось завгодно. Ну, я сподіваюся, що дітям дуже сподобаються ці подарунки на свята. Ми вирішили об'єднатися. Різки з Юлією Толмачовою надали листи. А що хочуть дітки, які на розмежуванні лінії, які у них є бажання, які у них є мрії. І кожен витягнув собі цей подарунок, свято надзвичайно велике. І має кожна дитина відчути це свято, цю енергію, зрозуміти, що десь є люди, які турбуються про них, що ми одна країна. У своїх листах діти виявили нестримне бажання вчитися, кажуть житомирські бізнесмени. Тому зазвичай просили книги та техніку, яка їм у цьому допоможе. Діти просили засоби навчання, це проханням було планшет або ноутбук. Також ми долучили книжку Мелінди Гейтс про жіноче лідерство, і про так, як це була дівчинка, яка зараз навчається, вона планує продовжувати своє навчання. Я думаю, що це гарний приклад того, як можна досягати, що можна досягати. Нам написала дівчинка Ліза, яка забажала в своєму листі ноутбук. Ми з радістю виконали її небажання і маємо надію на те, що він буде їй служити і буде корисним, буде гарно навчатися, бажаємо їй успіхів. Моя дівчинка, її звати Крістіна, ось вона написала листа мені, такому таємному Миколаю. Ось вона захотіла сьогодні гарний телефон. Я телефон купив, хай вона долучається до світу через смартфон. Ми всі різні, але ми всі рідні. І всі ми маємо друг другу допомагати. Подарунки від таємного Миколая отримали також діти, які проживають у складних життєвих обставинах. Було обрано 7 діток, які написали листи своїй святому Миколаю і висловили свої дуже такі тендітні бажання. І ось я дякую тим людям, які допомогли святому Миколаю здійснити їхні мрії, їхні бажання. Вже із досвіду є дітки, коли вони отримують такі подарунки, є, які просто радіють, сміються, а є ті, які ніжно обнімають і плачуть. Це для них велика радість. І дуже хочеться, щоб ці подаруночки подарували їм мить радості і слугували їм довго.